Київщина продовжує перехід з паперового документообігу в режим онлайн. На дводенному заході, присвяченому цифровій трансформації, Київ Regional CDTO Camp зібрали фахівців, які відповідають за цифровий розвиток у громадах регіону. Більше розповість Ася Хасова. У перший день цифрового кемпінгу були представлені успішні кейси громад та міністерств різних сфер. Зараз от появляється нова така функція – це проведення через Прозоро торгів земельних ділянок, ділянок сільськогосподарського призначення, взагалі ділянок, на яких не знаходиться нерухомість, потрібно буде продавати через земельні торги. От я почитав в порядку денному, що у нас там буде таке можливість поспілкуватися з представниками з Прозоро, можливо, задати запитання. Очікую отримати нову інформацію. Наступний день присвячено обговоренню концепції цифрового розвитку Київської області, де буде презентовано плани на 2022 рік. Директорка департаменту економіки та цифровізації Київської облдержадміністрації Наталія Погребна впевнена, що через рік громади повністю перейдуть на електронний документообіг. Я думаю, що в кожній громаді буде затверджена програма цифрового розвитку, де певні заходи щодо цифровізації в сфері охорони здоров'я, освіти і соціальних захистів. Я впевнена, що в кожній територіальній громаді буде створений центр надання адміністративних послуг. І всі будуть задоволені, тому що наша основна мета – це якісні послуги для наших мешканців. Голова Київської облдержадміністрації Василь Володін каже, що його команда працює над тим, аби кожен житель зміг отримати якісні послуги у будь-якому куточку області за допомогою кількох кліків і не доводилося стояти у довгих чергах. Кабінет міністрів України розподілив на 13 громад Київської області понад 4 мільйони гривень. Це означає, що 40 наших населених пунктів, в яких проживає майже 10 тисяч осіб та розміщено 113 соціальних об'єктів, отримають можливість вперше підключитися до оптичного інтернету. За словами очільника області, всі 59 центрів з надання адміністративних послуг Київщини долучені до додатку «Дія». Ася Хазова, Сергій Краснощок, новини «Правда тут».